Людську голову знайшли на селищі Новому, інсуліну знову не вистачає в Кропивницькому, та обмеження на проведення масових заходів через коронавірус запровадили в області. Про це не тільки сьогодні розкажемо у випуску новин на телеканалі «Вітер». Вечір добрий. Череп людини знайшли на селищі Новому. Тамтешні розповідають, голову принесли собаки. Сталося це 6 березня. На місце одразу викликали слідчо-оперативну групу. Нагадаю, місяць тому там знайшли обезголовлене тіло чоловіка. Наразі правоохоронці не можуть сказати, чия це голова. Поліція чекає на результати експертиз. На теперішній час працівниками поліції в рамках розпочатого кримінального провадження призначено експертизи. Лише за отриманими результатами ми зможемо говорити про приналежність тих конкретній особі. Інсуліну немає. Держава знову не виконує зобов'язання перед хворими на цукровий діабет. В аптеках Кропивницького інсулінозалежні містяни не можуть безоплатно отримати необхідні їм ліки. Очільник обласного центру Андрій Райкович доручив керівниці управління охорони здоров'я Оксані Макарук терміново готувати листи на Кабмін. Закликають забезпечити заклади охорони здоров'я Кропивницького інсуліном. Міський голова наголосив, цитую, «забезпечення хворих потрібними для них ліками – це питання життя і смерті людей. І це є зоною відповідальності держави. Все, що залежить від міста, ми зробили. Але без фінансової підтримки держави міська влада не впорається. Відсутність відповідного фінансування ставить під загрозу не лише стан здоров'я цих пацієнтів, а й їхнє життя». Перерахувати пенсії вимагають шахтарі Кіровоградщини. Сьогодні акцію гірники паралельно влаштували в кількох містах України – Кривому Розі, Марганці, Павлограді. На мітинг на площі Героїв Майдану в обласному центрі вийшла майже сотня гірників. Це працівники копалень, які втратили здоров'я на роботі, та пенсіонери. Із 1 березня їм мали перерахувати пенсії, однак цього не сталося. В уряді це питання відклали до вересня. Пенсії обіцяють перерахувати тим, кому за 80. Мітингувальники кажуть, до такого віку із шахтарів доживають одиниці. Вимагають негайного перерахунку. Свої вимоги гірники виклали в резолюції, яку скерували президенту. Соколовська там пообіцяла, в ЗМІ висловлювала, що з 1 вересня перерахунок зробити і зробити тільки тим, кому за 80 років. 53 роки прожитковий мінімум шахтаря. Хто із них може отримати ці перерахунки і в якому году? Вимоги перерахунки пенсії з 1 березня, так у нас друге питання, це перерахунок щомісячних страхових виплатів, бо тут багато інвалідів. Підвищення пенсій поки не буде. Індексація запроваджена ще урядом Гройсмана, нині на паузі. Закон передбачає щорічний перегляд виплат, утім, із яким інтервалом не зазначається. Торік це відбулося 1 березня, а от нині проіндексувати пенсії не можуть, бо відповідної постанови ще не прийняв Кабмін. Все залежить від рішення уряду, від прийняття постанови, тому що в статті закону говориться про те, що розмір, дата і порядок підвищення пенсій визначаються Кабінетом міністрів України. Через коронавірус в області обмежили проведення масових заходів. Обмеження діє до 1 квітня. У Кропивницькому вже відмінили чемпіонат із джиу-джитсу. Його перенесли на початок літа. Про це на своїй сторінці у Фейсбуку повідомив тренер Євген Скирда. Змагання мали відбутися 14 березня. На чемпіонат планували з'їхатися близько 1000 учасників із України та з-за кордону. Ми планували, що це буде міжнародні змагання. А там з Кіпра, там з Казахстану, і, ну, бояться їхати, ну, в зв'язку з вірусом. І також з різних міст України команди найменшим складом планували їхати, тому що батьки бояться відпускати на змагання. Аби вберегти пасажирів від коронавірусу та інших захворювань, в Кропивницькому дезінфікують автобуси. Майже 60 автобусів та тролейбусів комунальне підприємство «Електротранс» обробляють спеціальним розчином. Дезінфікують салон четверо працівників. Для них придбали захисні костюми, рукавички та маски. Спочатку обробляють підлогу, вікна, поручні. А через годину транспорт миють. Так, дезінфекцію проводять щодня уже впродовж 3 тижнів. Після того, як це сталося епідемією коронавірусу, ми навчили людину, яка працює, ви бачили, з пульверизатором. Це ми проводимо один раз в сутки, коли машини всі заїхали, з 21 по час ночі, коли йде основний заїзд, мийка машин. Практично
цим всім обробляється, потім протирається. А ті зміни, які там розривні в день, вони це просто протираються. Поручні, сидіння, панелі, вікна. Дезінфікатор держить більше суток. Вот. Поэтому можно не переживать, и воздух, то есть утром машина выедет на линию, значит, в ней уже будет свежо и не страшно будет не ездить. У топ-12 міжнародного конкурсу увійшов кадр кропивницького фотографа Ігоря Філіпенка. Відзнаку він отримав за світлину, яку зробив позаторік під час догфесту «Смачна кісточка» на День міста. На фото зафільмував щирі емоції. Журналістка і зоозахисниця Олена Данилишин, яка тоді вела свято, сміється від поцілунку собаки на кличку Лексус. Усього на конкурс подали 20 900 фотографій з усього світу. Це не просто там якась фотографія, якась, яку можна змонтувати, все це рідкісний кадр, який, ну, буває раз там із тисячі може получитися. І вона вийшла в топ 11% від всіх фотографій, зайняла 11-ту строчку. Це китайська хохлата собака порода. От, і ну, ми тоді з ним так здружилися, познайомилися, і все, і це любов така навіки. І Ігор, виходить, зафільмував якраз оцей момент наших обнімашок, цілувашок. Трохи менше 5 кілограмів паперових стаканчиків зібрали журналісти CBN в рамках екоакції, яку ініціював ще торік у грудні волонтерський простір Кроп-хабу Кропивницькому. Столичний завод переробляє паперовий непотреб і виготовляє з нього блокноти та зошити. Центральне українське бюро новин уже вдруге здає вторинну сировину. Як і попереднього разу, упродовж 2 місяців не викидало паперові стаканчики. Разом із тим, їх, що назбирав Кропхаб, надішлють до Києва на вторинну переробку. Зібрані стаканчики після напоїв мити не обов'язково, достатньо висушити та спресувати, аби зекономити місце та вартість доставки. У нас була одна відправка в кінці року, тобто перед Новим роком ми зібрались, ми навчили, суть цієї гуртової відправки було зекономити на транспортних витратах, да, щоб кожен не постільки відправляв, а однією великою коробкою, якби це також, ну, такий екологічний момент. І навчити людей правильно пакувати. Це наша друга відправка, ми таки домовлялись через 2-3 місяці її робити, тому що... Щоб під, ну, не собирати, щоб не відправляти однією коробкою. Ось ми 2 коробки відправляємо, і тут якби достатньо. Мапу з локаціями майданчиків для роздільного збору сміття розробили у Гайвороні. Ознайомитися з нею можна на сайті міської ради. Нагадаю, сортувати сміття у місті почали наприкінці лютого. На виручені кошти від переробки відходів будуть покращувати благоустрій міста. Усього міська рада придбала 70 контейнерів для роздільного збору твердих побутових відходів. Зеленим кольором на мапі позначені майданчики, які вже облаштовані контейнерами для сортування сміття. Таких 12. Синім – майданчики, які ще планують облаштувати. Сортують за 3 видами відходів – скло, пластик і папір. Кожен контейнер має наліпку з відповідним кольором, написом і зображенням. Сміття забирає комунальне підприємство «Гайворонський комунальник». Наразі це всі новини. Більше шукайте на нашому сайті cbn.com.ua. Я з вами прощаюся. Всього найкращого. Вітаю! В ефірі прогноз погоди. У середу, 11 березня, синоптики прогнозують хмарну погоду з проясненнями. Вночі місцями пройде невеликий дощ, вдень без істотних опадів. Вітер південно-західного напрямку зі швидкістю 7-12 метрів на секунду. По області температура повітря вдень становитиме від 9 до 14 градусів вище нуля, вночі від 3 до 8 градусів із позначкою плюс. По місту очікуйте вдень від 11 до 13 градусів тепла. Вночі температура повітря коливатиметься від 4 до 6 градусів тепла. Радіаційний фон по місту складатиме 14 мікрорентген на годину. Завтра в Україну завітає атмосферний фронт, який і принесе із собою дощі. Тож візьміть парасолі, подбайте про улюблений чай, прислухайтесь до голови, не обризкайте з автомобіля перехожих та подивіться в гуглі, що таке той атмосферний фронт. Цікаво. До нової зустрічі. Залишайтеся з нами на телеканалі «Вітер».